Дорога церква Ісуса Христа, я хотів би разом зі всіма вами цей недільний вечір сказати славу нашому Господу. До цього місця допоміг Він нам всім бути разом, продовжує наше життя, і ми віримо, що там, де є двох або ж трьох зібраних ім'я Його, нас набагато більше, там Він сказав, буде з нами. Для тих, хто не мали можливість бути учасниками в заході в ранковому служінні, для вас є можливість бути учасниками. Зараз можете вийти в братерську кімнату. Там є брати-служителі, які можуть предоставити для вас цю можливість. Перед нашою молитвою я читаю Слово Господнє, записано Книга Псалмів, 102 Псалом, з першого вірша. «Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе імені Його». Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини Твої Він прощає, і всі недуги Твої вздоровляє. Від могили життя Твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям Тебе коронує. Він бажання Твоє насичає добром, і відновиться, мов той орел, Твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Ми станемо для молитви. Отець Небесний, ми Тебе щиро дякуємо за цей добрий і благословений час, який Ти для нас подарував бути в Твоєму домі. Ти нам, Господь, дозволив прибути на це місце, де зібрані Твої діти, де зібрана, Господь, молодь. Господи, ми дякуємо Тобі за ранкове служіння, де Ти нам дав можливість бути учасниками в заході Твої. Господи, ми дякуємо Тобі за наших братів, сестер, братів і Твої долі, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, і перед нами це вечірнє служіння. Благослови, Господь, ми благословляємо, Господь, Твоє ім'я, і дякуємо Тобі за всі Твої добродійства, за всі Твої милості, що Ти спас життя нашим могилам. Дякуємо Тобі, Господь. Отець Небесний, ми Тебе щиро дякуємо за всі Твої добродійства і всі Твої милості, яких Ти до нашого життя являв. Слава Тобі, Господь, Ти дозволив нам пробути до Твого дому, де Твоя є присутність, де Ти обіцяв нас благословляти і говорити до нас Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми просимо Тебе благословити це служіння вечірнє, яке перед нами. Прийми цю вечірню жертву. Благослови братів, які будуть говорити Слово. Нехай Твоє помазання буде при їхніх устах. Наш молодіжний хор благослови, який буде оспівувати славу Твою. Благослови, Господь. Нехай все це служіння буде Тобою благословене і для збудування нашого духовного чоловіка. А тих, хто сьогодні не мають можливості бути в домі Твоєму, вони знаходяться вдома, хтось в лікарні, але вони з нами онлайн, благослови їх, Господь, навідай їх Твоєю благодаттю і разом з нами, що ми прославили Твоє святе ім'я. За все Тобі нехай буде слава, вічний Бог. Амінь. Будь ласка, дітки недільної школи, ви можете йти на заняття, хай Бог благословить вас. Я никуда не уйду, лучше опорой моей.
Дорога церква, брати і сестри, давайте всі разом скажемо слава Богу. Бог нас благословив в ранішньому служінні. Ми мали дуже важне служіння і подарував нам цей гарний вечір. Ми можемо знов прибути на цьому місці. Я останніх неділі, місяць вже, в мене трошки життя помінялося і трошки думки навіть мінялися. І Бог працює. І я замітив, і в мене дуже таке бажання, щоб, Боже, кожен із нас, ми маємо відповідальність. Людина, яка сидить біля нас, вона може мати якусь боротьбу, вона може проходити якийсь трудний час, вона може мати або боротьбу духовну, або фізичну. І кожен із нас, ми маємо в будь-який момент бути готовий, щоб боротися з цією людиною, боротися з нашими братами, разом, я не кажу проти, разом боротися. Тим більше людина, яка вже трошки може веде, може якесь головне, може десь відповідає в церкві. Кожен із нас, хористи, вчителя, ми маємо бути готові в будь-який момент стати в пролом з будь-якою людиною і боротися разом з ними. І місце, яке я хочу перше прочитати, це буде написано в Галатів. 6 глава, 1 стих. Перший і другий стих, 6 глава Галатів. Браття, если и впадет человек в какое согрешение, вы духовные, исправьте такового в духе кротости, наблюдая каждый за собою, чтобы не быть искушенным. Несите бремена друг друга и таковым образом исполните закон Христов. Я люблю тут трошки оголошення на несите бремена друг друга. І друге місце, яке я хочу прочитати, це буде в Судді, 1 глава, 1 стих. По смерти Иисуса вопрошали сыны Израилевы Господа, говоря, кто из нас прежде пойдет на Хананеев воевать с ними? И сказал Господь, Иуда пойдет, вот я предаю землю в руки его. Иуда же сказал Симеону, брату своему, войди со мною в жребий мой, и будем воевать с Хананеями, и я войду с тобою в твой жребий, і пішов з ним Симеон. Я думаю, більшість з вас поняли, чого я прочитав ці два місця, і чого я їх разом з'єдную. Перше місце, яке прочитав, ми читаємо «Несіть бремена друг друга». Це до кожного із нас написано. Як я говорив спочатку, кожен із нас ми маємо якісь трудності, ми маємо якісь бремена, які ми несемо самі лічно. І ми маємо один одному допомагати. Це наша обов'язаність, щоб сповнити закон Христов. І друге місце, яке я читаю, Бог посилає Іуду, каже, ви будете воювати проти хананеїв. І Іуда кличе свого брата Симеона, каже, Симеон, стань зі мною в цю боротьбу. Потім, коли ти будеш мати свою боротьбу, я буду стояти з тобою в твоїй боротьбі. Я дуже вірю, що ми маємо нести один одного. І це мене, як мене життя трошки помінялося, як мене вибрали, я так по-простому скажу, в мене дуже велике переживання, Боже, якщо до мене прийде якась людина, я маю стояти в пролом з цією людиною. Людина може приходити до мене з допомогою. Людина може приходити до кожного із нас. Ми всі маємо обов'язаність нести один одного. Чи я готовий? Я маю бути в будь-який момент готовий нести або стояти в пролом в боротьбі з цією людиною. Так же кожен із нас, кожна людина, навіть родовий член, молодь, підростки, ми всі маємо бути готові в будь-який момент. Коли я прийду, може, до кожного із вас і скажу,
мене боротьба. Стань зі мною в проломі. Мене дитина може больна. Стань зі мною в проломі. Потім, якщо в тебе буде проблема в твоїй сім'ї, я піду з тобою, буду воювати теж. Ми чули на першому служінні, було пророчество, що Дух Святий каже, що будуть дуже темні времена впереді. І кожен із нас, особливо глави сімей, ми маємо стояти в проломі. Ми маємо бути завжди готові воювати. Впереді нас дуже важкі часи. Але ми так часто, ми живемо життя наше, кожен день все так легко. Ми проходимо на собрання. Так, що будемо сьогодні слухати? Не завжди те, що ми не приходимо завжди з такою думкою, що Боже, ти працюй на цьому місці і зливай твою благодать, і роби свою працю, і піднімай молодих людей, але дуже часто ми приходимо і кажемо, Боже, ми навіть думаємо собі в своїх мислях, чим я сьогодні, яка духовна їжа буде преподаватися, що ми сьогодні почуємо, який спів буде. Я хочу кожного із нас просто підбудрити, брати і сестри, нам для кожного із нас нам треба, щоб людина, яка біля нас, і щоб ви лічно всі, я лічно сам, я завжди був готовий для боротьби. Представте Давіда. Давід виходить на це поле проти Голіафа. І йому предлагали ці фізичну одяг, щит, меч, шльом. Кажуть, вдінь, Давід. Представте, що Давід не вибирає йти з духовним оружієм, а вибирає йти з фізичним оружієм. І він виходить проти Голіафа. Я думаю, ми знаємо, які результати був. Но Давід каже, не треба мені ці фізичні угорода, це шльом, це щит. Я піду зражатися з тим, що внутрі, з Божою присутністю. Це саме важне для нас в ці дні, брати і сестри, щоб мати цю Божу присутність в нас. Ми можемо знати всі писання. Да, навіть атеїсти навіть знають писання. Вони можуть наїзуст говорити Слово Боже. Але в їх нема теж внутрі, що ми маємо, що нам потрібно мати, щоб сражатися разом з своїми братами і сестрами. Як нам можна приготуватись? Що ми можемо зробити, щоб запасатися цими weapons? How can we get these weapons to go to battle with each other? Ми читаємо в Ефесянам 6 глава. Шоста глава, 11 стих, я перше прочитаю. Облікітесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против казней дьявольских. А потім хочу прочитати від 14-го віша і трошки нижче. Итак, станьте, припоясав чресла ваше істиною, і облікітесь в броню праведності. Перше, тут написано, в першій частині, припоясай чресла ваше істиною. Ми маємо мати істину в нашому серці. Друге, тут написано, облікітесь в броню праведності. Ми маємо мати праведність. 15 стих. І обув ноги в готовності благовествовать мир. А паче всего возьмите щит веры, которым вы сможете угасить все раскаленные стрелы лукавого. Віру, ми маємо мати віру. Щоб нам стати в боротьбі, ми маємо мати правду, блаженство, віру. І шльом спасіння возьмите, і меч духовний, який є Слово Божие. Дуже важливо, за що я говорив. Ми маємо мати це Слово внутрі в нас. Слово Божие. А щоб мати Слово Божие внутрі, це ми маємо жити цим Словом. Ти не будеш під час боротьби духовної шукати Біблію і відкривати, бо я забув, мені треба знайти стих. Воно має вже внутрі в нас бути. Воно має витікати з нашої внутрішності.
Слово Боже. Всякою молитвою і прошенням молітесь во всякое время духом. На цьому я хочу зупинитися. Моління духом. Во всяке время моління духом. По пророчеству Бог нам каже, що впереді нас дуже тяжкі времена. І щоб перейти ці времена і побідити, ми маємо мати близість з Богом, ми маємо мати наповнення Святого Духа. Ми маємо виходити на це поле, може, разом з своїми братами і сестрами, коли ми стаємо в боротьбу, бо написано, що наша не боротьба не проти плоті і крові, а проти всяких духів, злих духів, за що нас Дух Святий предупреждає. Ми знаємо, що впереді нас боротьба, і ми знаємо, що нам треба зробити. Я би просто хотів кожного із нас, нагадати кожному із нас, зараз не час, щоб жити в цьому світі або спробувати, що цей світ приносить. Якщо я буду ставати в боротьбу, я буду кликати брата, я не буду кликати того брата, що тільки подивився кіно, або тільки там подивився, може, футбольну гру, або сидить на телефоні цілий день. Це не той брат, з яким я хочу, або з яким я можу даже іти. Коли Іуда сказав Симеону, встань зі мною і підемо воювати проти хананеїв, я думаю, Симеон, він був готовий. Вони пішли, там написано потім, вони пішли разом і вони побідили. Симеон вже стояв готовий. Він був готовий на цю боротьбу, що Іуда його покликав. Кожен із нас, Дух Святий каже, будьте готові в будь-який момент, щоб воювати. Нам треба мати цю силу, брати і сестри. Молоді, підростки, я дуже часто, я люблю звертатися до вас, бо Бог каже, що Він буде піднімати молодих людей, Він буде піднімати пророків. То це значить, що один із нас, хтось із нас, Бог готовить. Кожен із нас, ми маємо мати цю духовну силу. Ми маємо мати силу, щоб якщо я підійшов до вас і скажу, брат, в мене зараз тяжко на душі, або в мене боротьба, в мене гріх, ти можеш стати зі мною в проломі. То це, що в мене лежить на серці, це Дух Святий нам предупреждає. І цим я хотів просто нагадати кожного із нас і підбудрити. Давайте будемо стремитися до цього, стремитися до Духа, до наповнення Духа Святого, до благодаті. І тоді ми будемо мати цю силу внутрі, яка буде побіждати всякі злі духи, які приходять на цю землю, які Дух Святий предупреждає нас, що дуже близько впереді. Ми будемо зараз молитися. І я закінчую трошки зарані. Те, що в мене лежало на серці, і те, що Дух Святий, я віру положив мені на серце, я сказав те, що в мене лежить. Але у остальний час я просто хочу, щоб ми просто прибули трохи в молитві і просили Бога, і ревнували. Боже, благослови кожного із нас, благослови це молоде покоління, і хай Твоя благодать прибуде в нас, щоб ми в будь-який момент ми мали цю силу. Ми склонимо коліна для молитви. Амінь. Впереді нас, Господи, Боже, боротьба, алілуя. Темні хмари, Боже, приходять, алілуя. Я прошу Тебе, Господи, Боже, наповни нас силою, Боже, щоб стояти в цій боротьбі, Боже. Алілуя. Кожен із нас, Боже, має бремена якісь, Господи. І Ти сказав, Боже, щоб ми носили бремена друг друга, Господи. Ну, щоб нести ці бремена, Боже,
Дорогий Господь, ми дякуємо Тебе, Боже, за цю прекрасну вечір, який Ти дарував нам, Боже. Ти зібрав нас на цьому місці, Ти дав нам знову можливість бути разом в общенні, Боже, і бути перед лицем Твоїм. Я дякую Тобі, Господі, Боже. Ти бачиш, Господі, все це служіння, все, що приготовлено, Боже, во славу Твою. Ми просимо, благослови, Господі, всі, хто будуть участвувати, все слово, яке буде говоритися, Боже. Благослови кожного із нас, Боже, і відкрий наші духовні очі, Боже, щоб ми бачили себе, як в дзеркалі, Боже, і ми справлялися, і щоб ми, Господі, завжди були готові, щоб стояти в боротьбі з нашими братами і сестрами, Господі. Пішли, Боже, свою благодать на наше служіння, пішли благодать, Боже, на наше молоде покоління, Боже. Ти сказав, що ми завжди маємо бути готові, Боже, для сраження, Господі. Ми знаємо, що впереді нас дуже важкі часи, Боже, я прошу Тебе, наповняй наше молоде покоління, Господі. Піднімай тих, які будуть працювати для Тебе, Господі, яких Ти можеш використовувати, Боже. Благослови, Боже, кожного із нас на цьому місці, і хай Твоя присутність, і хай Твій Дух Святий прибуде над нами, і хай він керує цим служінням, Боже, ми просимо Тебе, благослови нас надальше в оцю вечір, і кожного із нас, ми просимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Після загальної співи буде спів хору, після спів хору буде пісня з хора. Yeah.
моє бажання разом з вами сказати слава Богу. Я дякую Богу, дякую братам, які сьогодні дали можливість ще проповідувати у вас. І я в продовження нашого служіння прочитаю два місця Божого Слова. Для тих, хто читає Боже Слово, вони знайомі. Я прочитаю Пістлення апостола, Пістлення апостола Павла до римлян. І читаю перший вірш першого розділу. Павел, раб Ісуса Христа, призваний апостол, ізбраний к благовістію Божію. І читаю теж з першого розділу, тільки це буде Старого Заповіту. Це буде книга Ісуса Навина. Читаю перший розділ, восьмий вірш. «Да не відходить сіга книга закону от уст твоїх, но поучайся в ній день і ніч, даби в точності исполнять все, что в ней написано, тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно». Я хотів би сьогодні зосередитися на такому слові, на такому реченні «благоразумний і вірний раб». Я думаю, що на вранішньому собранні, мабуть, з 53-го розділу у вас читалось 11-й вірш. «На подвиг души своей он будет смотреть с довольством, через познание его от праведник раб мой оправдает многих и грехи их на себе понесет». Брати і сестри, це таке слово, я думаю, для сучасного світу воно дуже страшне. Це колись було, що продавали в рабство, міняли. І ця людина... Це як товар, воно належало тому, хто його купив. Це та людина, яка не мала ніякої своєї волі. Вона була підпорядкована комусь. І апостол Павел, він пишучи до римлян, до язичників, він каже: «Раб, апостол Ісуса Христа». Брати і сестри, дійсно, в цієї людини, який стільки багато пісень написав до церков, у якого була, могла б бути велика кар'єра в фарисействі, коли він свідкує в третьому розділі пісня до філіппійців, в восьмій віршові він каже: «Но то, що для мене було преимуществом, я почел щитою, да і все почитаю за сор, щоби приобрести Христа. І найтись в ньому не со своєю праведностью, которая є от закона, но с тою, которая є через веру во Христа, с праведностью от Бога по вере, щоби познать Его і силу воскресения Его і участие в страданиях Его, сообразуясь смерти Его, щоби достигнуть воскресения мертвых». Брати і сестри, це той Павло, який свідкує в 22-му розділі Дії святих апостолів, євреям свідчить і каже, що я, родившийся в Тарсі Кілікійському, воспитаний у ног Гамаліїла, тщательно наставленном в отеческом моєму законі. Я до ревності гнав послідователів сього учення. Брати і сестри, це той Павло, який багато втратив. А чому втратив? Чому він став рабом Ісуса Христа? Тому що Бог змінив його життя. Ви знаєте, брати, які виходять на це місце, і вони стараються довести нам, особливо перші брати, коли виходять, їм дуже тяжко прокладати оці перші борозни. Нам уже після них дуже легко. Дуже легко, тому що вже вони зробили дещо. І коли брат переді мною проповідував, я вдячний йому, він і для мене допоміг теж. Він допоміг для мене. І воно, ви знаєте, слово для мене прийшло. Збагатилось.
збагатилась моя проповідь більше, брати і сестри. І 41-й вірш, 41-й розділ, 38-й вірш, книга «Буття», де Йосип толкує сни фараону і каже, а що сон повторився, то істинно значення його. Бог звертається до Ісуса Навина і не говорить йому, що ти військо переглянь, ти зброю переглянь. А Бог звертає його увагу і каже, да не отходить сія книга закона от уст твоїх, но поучайся в ній день і ночь, даби в точності що? Ісполнять, брати і сестри. Не ісполніть, а ісполнять, то є кожного дня, кожного часу ісполнять все, що в ній написано. Сьогодні ми можемо поставити себе на контроль перед Богом, в світлі Його Божого Слова проглянуть свої стежки, як молодь, як старші, як середні. У когось уже життя закінчується, може скоро Іордан буде перед вами. Які води ви зустрінете бурхливі? Чи, може, вони розступляться перед вами? Ви пам'ятаєте, коли йшов Ілія в другому розділі четвертої книги царів з Єлисеєм? Ілія відговарював його, що залишся в Єрихоні, залишся в Галгалі, а він не залишається. Він каже, жив Господь, і жива душа твоя, не залишу тебе і не покину тебе. І коли прийшли до Іордану, і ударив Ілія милотью, розступається вода, перейшли, і коли переходять за Йордан, що зробити мені? Брати, в нас не хватить часу, не хватить розуму настільки, щоб передати милості Божі. Як апостол Павло до євреїв звертається в 11 розділі 32 віршом і нижче, каже, і що я ще скажу, не достане мені времени, щоб повествувати вам о Гедеоні, Вараке, Самсоні, Єфаї, Давиді, Самуїлі і других пророках, котрі є вірою творили правду, побіждали царство, прогоняли полки чужих. І там нижче до кінця говориться про тих, які були рабами Ісусу Христу. І Син Божий, коли ми сьогодні згадували на вранішньому собранні, ми згадували, що Він прийшов в цей світ. Апостол Павло Філіппіанам каже в другому розділі, з четвертої нижче віршу, «Он, будучи образом Божий, не почитав хищенням бить равним Богу, но унічижив себя, прийняв образ раба, зділавшись подобним чоловіку, і по виду став, як чоловік». Брати і сестри, в наше тіло прийшов, але цар царей і Господь господствуючих, Він прийняв образ раба, щоб послужити тобі і мені, щоб спасти нас, брати і сестри, то Він прийшов. І сьогодні брат переді мною нагадував 6 розділу до Галат, 2 віршом, «Носіть бремена друг друга і таким образом ісполніть закон Христов». О, як це, я скажу, дуже часом буває неблагодарне служіння. День і ніч. Ви, брати, приймаєте дуже велику відповідальність, бо це у вас велика церква, труднощі, переживання, виклики цього світу. Я кажу, що в Україні у нас ідуть атаки, вибухи, атаки тих, хто воює проти. Але ж у вас, брати і сестри, коли я приїхав і подивився, що у вас диявол атакує не менше. Він атакує з другої сторони. З другої сторони атакує різними вченнями, різними випробовуваннями. І сьогодні брат переді мною нагадував 6 розділу, 14 віршу до Ефесян, «Для сього прийміть все оружие Божие, щоб ви могли стати проти козні дьявольських, і все, преодолівши, устоять». Переглянь сьогодні своє спорядження, брат і сестра. Переглянь, в що ти сьогодні одітий, в що ти обутий сьогодні. Чи є в тебе сьогодні щит віри, котрим ви зможете осіть все розкаленне стріли лукаво, брати і сестри. Яке звання твоє сьогодні? Яке покликання сьогодні? Бог тебе назвав тебе своїм сином, але служити йому ти повинен як раб.
Розумієш, яка відповідальність сьогодні? Для сина є обітниця, для сина є наслєдство. Але ж ти повинен служити йому як раб, брати і сестри. Переглянь, в якому ти положенні. Хтось нагадував сьогодні з братів, що коли в 17 розділ, перша книга царств, коли Саул покликав і одягнув Давида в свій одяг, і Давид походив, і що каже? Я не привик. Він знав той одяг, в якому його в 16 розділі привели до Самуїла. Від овечок покликали. І він прийшов. Може, та одежина була порвана. Може, там не була завжди така опрятна, чиста. Але його покликали. Написано, він був з приємним лицом і красивими глазами. Брати і сестри, на таку людину звернув Бог. Коли Єсей підводив Єліава, Саму, оцих перших своїх синів. А Бог каже Самуїлу, це не той, ні один, не другий. Навіть про Єлікава каже, я отверг його. І коли вже всіх нікого не було, ще одного привели. Але його не було. І Самуїл знає, що Бог не помиляється. Він ніколи не спішить, брати. Він ніколи не запізнюється. Він завжди приходить вчасно. Коли закінчується наше людське, з'являється Боже і запитує Самуїл, чи немає в тебе ще кого? А він каже, є, він овечки пасе, поклич його. І коли привели його, і Бог каже, оце той, він буде моїм царем, брати і сестри. Це той, на кого призвів Господь. І Давид скільки разів він згадує про себе, що я раб твій, і я недостоїн милостей твоїх. І коли Саул його одів, він походив в тому одязі і каже, я так не привик. Він знову бере оту свою сумку пастуха, бере пращу, спускається до того потічка, бере тих 5 камінців і йде на зустріч Голіаху, який 40 днів поносить Бога, поносить Ізраїля. І на людський розсуд ніхто не міг би повірити, а він іде. І він каже, що ти йдеш проти мене з коп'єм, щитом, мечом, а я йду проти тебе во ім'я Господа Саваофа. Брати і сестри, як добре, коли ми відчуваємо, що ми раби Ісуса Христа, що ми йому служимо, що в нас нема своєї волі, ми покликані, ми очищені з сосуди Господні, і він бере нас свій уділ і благословляє. Ви пам'ятаєте, коли Бог заходить до Авраама, це 18 розділ книга Буття, і коли він сидів, написано, у входу у пещеру Мамре, і там до нього зайшли оті прохожі, і він їх не впізнав. Наш апостол Павло в 13 розділі євреям нагадує, не забивайте благотворення общительності, ібо такові є жертви годні Господу, ібо через них, що оказали гостєприємство ангелам. Але Авраам подивився, ідуть перехожі, він їх закликав. Не пройдіть мимо дому раба вашого, ви подивіться Авраам, в якого є слуги, в якого є служанки, в якого багата людина, а він біжить на зустріч, закликає їх до себе, він їх пригощає, і він служить їм як раб. І в той момент, коли Сара стоїть там у входу в шатьор, написано, Бог говорить до Авраама, там діток не було. Там був час, коли Агар народила Ізмаїла, але Бог дає обітницю, що від тебе народиться син. І Сара написано, внутрішньо розсміялась. Ви подивіться, як Бог має справу з своїми дітьми. Як Бог має справу з тим, хто в точності старається виконувати його слово. Вони ніколи не бувають посоромлені. Ми читаємо 54 розділ книги пророка Ісаїї, 17 вірш. Є одно орудіє, зроблено проти тебе,
не будет успешный, и всякий язык, который будет состязаться с тобою, ты обвинишь. Ибо это есть наследие рабов моих, говорит Господь, брати и сестри. Це є те наслідя, це їхнє оправдання від мене, Бог говорить. Розумієте, Бог має справу з тими людьми, які стоять, які одіти оце спорядження повне. З чим ти станеш, брати і сестри, Бог шукає собі людей. Від початку і донині Бог шукає собі людей, які стояли в служінні. 22 розділ, 30 вірш книги пророка Єзекіїля говорить: «Іскав я у них чоловіка, котрий поставив би стіну і став би за сію землю у проломі, щоб я не погубив її, но не знайшов». Але знайшов Єзекіїль, то в той час не було. Але Бог призрів, Бог Сина Свого Ісуса Христа віддав, щоб спасти мене і тебе. Переглянь своє спорядження, переглянь, хто ти, може ти сьогодні піднявся на високий рівень, може ти забув, брати і сестри. Я пам'ятаю, коли Соломон молився до Бога, і він казав: «Почуй молитву раба твого, моління і воззвання моє, брати і сестри». Але коли ми читаємо 11 розділ книгу царств, третю книгу царств ми читаємо, ми знаходимо, до чого дійшов Соломон. Він уже став багатим, він сильним, він став мудрим. І цариця Савська, яка в 10 розділі, написано, вона приїжджала і послухати мудрості Соломона. І вона каже, що мені в половину того не сказано, що я побачила і почула від тебе. Але до чого опустився той Соломон, який забув, що він раб Божий, що він повинен служити Господу. Він втратив оте відношення з Господом через те, що відступив від Бога, брати і сестри. І сьогодні давайте ми подивимося на те, як Іоанн звертається. Як Іоанн звертається в своєму перший розділ книги «Відкриття». І він каже: «Откровення Ісуса Христа, котре дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, чому надлежить бути вскоре, брати і сестри. І он послав онное своє через ангела своєму, рабу своєму Іоанну». Брати і сестри, той Іоанн, який пише пізнання самі церквам, і говорить, що пішли в Азії, в Єфес, Смирну, в Пергам, в Фіатіру і в Сардіс, Філадельфію і в Лаодікію, то раб Ісуса Христа, якому відкривається Бог, брати і сестри, труднощі, переживання, а він в духі в день воскресний стоїть перед Богом, і Бог посилає йому своє слово. Брати і сестри, для того, щоб Бог виливав на вас свою благодать, про яку він каже, Іоанн пише перший розділ, 16 вірш, і от повноти його всі ми прийняли благодать на благодать. Слово Боже, яке ми повинні народитися від нього, жити в ньому, зростати в ньому, виконувати. І Дух Святий, про який говорить Ісус Христос до Нікодіма, п'ятим віршом третього розділу: «Істинно, істинно говорю тебе, хто не родиться от води і духа, не войдет в Царство Божие, не може войти в Царство Божие, брати і сестри». Ви подивіться, народиться від слова, народиться від духа і зростать, брати і сестри, і пробувати в ньому. Тоді тільки ти можеш розуміти, хто ти. Коли Мойсей, який в 34 розділі, останньому розділі книга «Повторення закону», ми читаємо з перших віршів, написано: «І взошов Мойсей з равнин Моавіцьких на гору Небо, на вершину Фази, і показав йому Господь всю землю Галаад, всю землю Нефалімову, всю землю Заволонову і полудьонну страну, і равнину доліни, пальм до сьогори, і сказав: «Вот земля, у которой я клялся Аврааму, Ісааку, сім'ї твоєму дам її. Я дав тебе увидіти її глазами твоїми, но в нього ти не войдеш». Це четвертий вірш, а п'ятий вірш ми читаємо: «І умер Мойсей, раб Господен». Брати і сестри, «і умер» написано «раб». Ви подивіться, як Бог високо цінить: «І умер Мойсей, раб Господен». Коли ми читаємо, хтось нагадував сьогодні з першого розділу книга «Судді Ізраїлєвих», а я хотів би нагадати з другого розділу, восьмим віршом там написано: «І умер Ісус Навін, будучи 110 лет». «І умер раб Господін Ісус Навін». Ви подивіться, як раб Господній помирає, брати і сестри. Коли Стефана, ми читаємо сьомий розділ, і цей розділ має 60 віршів,
Дії святих апостолів, коли Степан свідкує і проводить євреїв по історії Ізраїля від Авраама і далі, і він свідчить їм про те, як Бог будував і устрояв Ізраїля. І в кінці з 50-го віршу, і три вірші, яких він сказав, вони вирішили долю Стефана. І останні два останніх віршів, де він говорить і каже: «Я бачу небо відкрите і Сина Божого, стоящого одісную Бога». Ви подивіться, що цей раб Ісуса Христа служив йому і виконував Божу волю, виконував своє служіння. І Бог, щоб почтити цього праведника, Бог встав, Ісус Христос встав, і щоб почтити його і прийняти його до себе, брати і сестри, в точності виконувати Божу волю. Четверта книга царств, четвертий розділ, це, мабуть, будуть останні місця, які би хотів би нагадати. Ви пам'ятаєте ту жінку, яка прийшла до Єлисея, і вона каже, що раб твій, чоловік мій, він боявся Бога, і він помер. І прийшов взаємодавець забрати у мене двох моїх синів. І що їй каже Єлисей? У Бога, ви знаєте, у нас завжди чогось бракує. У нас бракує часу, бракує фінансів. У нас чогось бракує, бракує здоров'я і всього. Ми маємо такого Бога, у якого завжди все є і завжди всього достатньо, брати і сестри. І Єлисей каже: «Що в твоєму домі є?» І вона каже: «Є посудина з оливою. Піди ще по сусідах набери і наливай з тієї, даби в точності сповнить». Я хотів би розказати свідоцтво одне, особисто з мого життя. Це не десь пересказане, ви знаєте, я батько, у мене 13 діток, і у мене друга доня моя, вона колись в дитинстві гралася, в її такий був медведик, і вона цього медведика, ми не бачили, але поролон, вона витягнула там такий кусочок і запхала собі в ніс. І ви знаєте, ну, ми не бачимо, пройшов час, дитина все гралася, гралася, і тут жінка мені говорить, що у нашої Олі щось з носика тече і неприємний запах такий. Каже: «Я з'їжджу до лікаря. Я зайнятий то з братами, то на роботі». І вона поїхала до лікаря, але Бог, він знає, що робить. Вона поїхала, а лікарка теж захворіла, це було зимою. І лікарка захворіла, і вона посиділа там під кабінетом, вернулась додому. Бог робить свою справу. Бог знає, що він хоче зробити. Он томив тебе голодом, так, і питав тебе манною, даби ти знав. Даби ти знав, він знав, що з тобою робить, як тебе смирить. Він знає, що робить. І ви знаєте, брати і сестри, я поїхав в село, у мене мама сосуд, її багато знає людей. Я поїхав до мами, і Бог мені говорить і каже: 8 днів очищення, освящення, піст, 3 молитви особливих в день. І я так все робив, я все виконував. А воно нічого не міняється, ви знаєте, воно нічого не міняється. Пройшло 8 днів, і нічого не міняється. І я вечором, так вже пізно ввечері, я їду в село, дружина вдома лишилась. Я поїхав в село, я зайшов. Там завжди люди, але ми разом прихилились. Іде молитва, і Бог звертається до мене. Бог знає, чого я приїхав. І Бог каже: «Син мій, ти віруй, це я сказав». Алілуя йому, брати. Я приїжджаю додому, і жінка каже: «Дитина чихнула і вилетів з густочок того поролону, брати і сестри». Як не вірить такому Богу, якби свідчить про все те, я думаю, у кожного з вас ви могли б розказувати тут до ранку про милості Господні. Є така практика. Я в Німеччині бував на Нові роки. І ви знаєте, на Новий рік у них таке служіння особливе проходить в церквах. Коли служіння таке у них довго, дуже довго, вони отак свідчать. Брати з залу, сестри виходять.
і так свідчать про милості Господні, і молитва подяки, я не знаю, може і у вас так. І ви знаєте, брати і сестри, коли ви свідчили, я думаю, що у кожної з вас, ви пам'ятаєте, як Бог зробив для вас милості. Коли ви були у правильному становищі перед Богом, коли Бог чув ваші молитви, і Він відповідав, але, може, пройшов час, і ви перестали, брати і сестри, бути в должному состоянні перед Богом. Перегляньте свої стежки, зупиніться на тих дорогах, 6.16, Єремії говорить, зупиніться, роздивіться, може, треба комусь ісповідання, прийдіть до братів, хай вони мають силу, вони на те поставлені, тому що в свій час Бог звертається до Єліфаза, 42 розділ, книга Іова, 7 вірш, каже, Бог до Єліфаза говорить, горить гнів мій на тебе і на двох друзей, твоїх, що ви не говорили обо мені так, як раб мой Іов. Візьміть собі 7 кільців і 7 овнів, хай раб мій Іов помолиться за вас. Брати і сестри, у вас є брати-служителі, які поставлені на це служіння. Треба ісповідання, йдіть, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Життя дуже небезпечне. Я завтра буду відлітати в Україну, я розумію, нам приходиться бувати багато на Сході. І, брати і сестри, я розумію ту відповідальність перед Богом, що ти повинен бути в должному состоянні перед Богом. В должному состоянні ти їдеш, а ти не знаєш, чи ти вертаєшся назад. Брати і сестри, хай благословить вас Бог. У вас є свої труднощі, свої переживання. Будуйтеся в Господі, перегляньте своє життя, хай благословить нас вас Бог. Йому слава. Амінь. Брати і сестри, давайте ми звершимо молитву. Помолимося за брата Ваню, який завтра улітає на Україну. На Україні далі є небезпечно, іде війна. Давайте будемо згадувати завжди, не забувати, щоб Господь являв свою милість, щоб беріг там дітей своїх. Приходить такий час, коли повістки вручають нашим віруючим так само. Вони бідні не знають, що робити, як діяти правильно. Так що давайте помолимося, хай защита Божа буде, охрана града Божа, і хай благословення Боже. Браті їдуть так само з допомогою то на схід. Цієї зони, там, де йде війна, теж є опасності. І тому хай щира наша молитва буде. Боже, благослови наших братів, хранити їх там. І пішли мир на Україні і в Ізраїлі. А нас збагати духовно, щоб ми розуміли час, в який ми живемо. Давайте ми звершимо таку щиру, гарячу молитву. Молимося, ставши на наші ноги. Алілюя тобі, наш Бог, алілюя тобі, слава тобі, фарбаделауди, сорбіта гуламін, жість дубергелдус. Докумане ласкин питались, кого спагуди з філіал, держись до берегу, сорвіта голаудес, параболтараудес, рибідичане. Алілюя тобі, Господи, возгрівай, Господи, Боже мій, дух народа Твого, обнови завет Твій, Господи, Боже мій, з церковью. Турмана ласкин питаліча удес, мордуні з філіалтер. Проміна пурміна усін жиз до берегел до сорбіта гуламен. Напояй народ твой живительною влагою твоєю. Хай молитва, Господи, Боже мій, вечерньої жертви взойде пред лице твоє, Ава Отче. Да поклоняться святиє твої, Господи, в духе благодаті твоєї, в духе поклонення, Господи, в духе смирення. Тукмане лаудес питаліскомен. Зеген, рибіди ласкин питаліча удес. Благослови, останься з нами, країна в совершенному мирі. Твоя благодать, Твоя поміч, Твоє помазання, Твоє утішення, Твоя радость хай пробуде. Ми нуждаємося і просимо Твоєї милості. Благослови, Ава Отче, благослови, Ава Отче. Устрояй, Господи, Боже мій, путі наші, країна в совершенному мирі. Турмана ласкин, питаліча удес, вера, тук, рібід іскомен. Благословенно Твоє святоє ім'я, алілюя тобі. Твоє помазання Духа Святого да пробиває на народі Твоєм, на служителях, на церкві. Розширяй приділи можливості Твоєї, арфаделаудес, рібід іскомен. Алілюя тобі. Великий і праведний, люблячий Бог Саваоф, перед Тобою, Господи Боже мій, стоїть церква Твоя, діти Твої, яких Ти викупив кров'ю заповіту, очистив, освятив, і Господи назвав нас Твоїми дітьми. Алілюя Тобі, осана Тобі, честь Тобі і поклоніння, Господи. Але кожного разу, коли ми приходимо в служіння, Ти стукаєш до нашого серця, Ти вчиш нас, Ти нагадуєш нам, Господи, щоб ми ще раз і ще раз переглянули свої стежки, переглянули, Господи Боже,
мій, як ми до цього часу йшли, і, Господи, поправили, бо ми ще перед Тобою, ми ще, Господи, Боже мій, маємо життя, і то дуже-дуже, Господи, Боже мій, славно, алілюя Тобі, подяка Тобі, за цю церкву, Господи, Боже мій, це моє, Господи, Боже мій, остання проповідь їх на теренах Америки, Господи, благослови їх, Господи, Твоїм благословенням, благословенням помазання благодаті Твоєї, від служителів, Господи, Боже мій, до простих членів всіх, благослови, Господи, Боже мій, старців і стариць, благослови батьків, мам, багатодітні сім'ї, Господи, благослови юнаків, благослови дівчат, Господи, благослови підростків, благослови діток, благослови всіх, Господи. У нас, Господи, в Україні йде війна, є, Господи, атаки, але тут ворог атакує не менше, Господи, і він атакує сім'ї, він атакує тих, хто стоїть в правді, хто стоїть в істині, даби, Господи, Боже мій, вибити з них ґрунт під ногами. Я прошу Тебе, у нас є слово, у нас є, Господи, вчення сьогодні, дай нам триматися його, Господи, благослови братів мудростю, стоять стойко вере, а нам всім, Господи, дай послушний бить слову Твоєму, голосу Духа Святого, Тобі слава за все, бо Отець і Дух Святий. Амінь. А зараз під час співу буде матеріальний збір на наш місійний фонд, фонд взаємопомощі. Далі браття звертаються до нас з України, просять помощі, і є куди допомагати. Ми конкретно направляємо в ті точки, де ми бачимо, знаємо, получаємо відео, получаємо фотографії, що воно достигає до цілі своєї. Так що хай Бог благословить нас, жертвувати, робити те, що ми можемо, ще поки ми на цій землі. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я радий бути у вас в церкві. По онлайну я багато дивився. Мені подобається ваша церква.
Я мав бажання, і Бог здійснив це бажання. І на теперішній час я є тут, в гостях. Пригадую свою молодість. Ми служили разом недалеко один від одного, Кальчик Валера. Рік приблизно ми так були разом. Я мав добру роботу. Я був портним в армії, в мене була кімната. І ми там збиралися, співали, молилися, нас Бог благословляв. Після я приїхав додому раніше нього, одружився. Він приїхав до мене і каже: Іван, давай документи, бо я їду в Америку. І я щось не захотів. Не захотів. Він сюди приїхав, і ми не бачилися довгий час. І вже побачилися. Що я хочу сказати? Для Господа нема неможливої жодної речі. Для нього все можливо. І те, що деколи нам здається, що щось не те, або не так щось стається в нашому житті, повірте, Бог веде вас тим шляхом, який є найкращий для вас. Найкращий. Но уявіть собі, якби Ізраїля не вів пустелею, що було б з того? Їх Бог вів і довів. Ті, які невірні були йому, загинули там в пустелі, а інших увів в обітовану землю. Тому що бачив, що якби вони зразу вийшли туди, вони б не змогли завоювати ту землю, не могли б прогнати ворогів. В нашому житті часто буває так, як я вже й нагадував, не по наших планах. То, що ми плануємо, то, що ми думаємо, гадаємо, рідко буває, коли воно так виконується. Но то, що Бог запланував в нашому житті, то і стається. Я розумію, що церква називається «Шлях до спасіння», так? І дуже приємно, приємна назва «Шлях до спасіння». Але ж, дорогі мої, не так легко дойти. Не так легко. У кожного своя доля, у кожного дорога. Я сюди приїхав 2 місяці тому, і мені зразу: добре, що ти приїхав, залишайся, там у вас війна. Я вам скажу, якщо звідси дивитися на Україну, тут страшніше виглядає. Якщо ми там були, воно не так і страшно. Страшно, але не настільки. Я скажу вам, що Церква Христова, вона не була осторонь. Були задіяні. І мені приходилося 2 рази виїжджати, вивозити на початках, завозити туди продукти, харчі, а звідти вивозити церковним бусом людей. Нелегко. Я бачив людей, в яких в очах не було ніякої надії. Перші тижні війни. З Вінниці я привозив нашу церкву з Ірпіня, тому що там була пересилка така. Їх там збирали, вивозили звідти. І я бачив в очах, люди, нема куди йти. У нас на Закарпатті легше, я сам Закарпаття, з церкви села Заріччя. До нас, слава Богу, не долітали, не запускали туди ракет. Чогось Бог так звинив. Я пригадую той момент, коли я чув одну таку розповідь, що колись був час, з Європи в Першу світову війну виганяли євреїв, їм не було пристанища ніде. Ні одна країна їх не приймала. І тоді в нас на Закарпатті був, наскільки я пам'ятаю, такий губернатор Волошин. Він дав розпорядження, щоб євреї поселялися на Закарпатті. Перша світова війна оминула, Друга світова оминула. І по сьогоднішній день на Закарпатті тихо, за що слава Богу. І нехай буде благословенний Бог, який так допомагає, який береже свій народ –
і допомагає тим, хто Ізраїля благословляє і хто Ізраїлю допомагає. Я розумію, що Америка живе добре тому, що вони допомагають євреям. Добре живе. І хотілося б, щоб завжди так було, але ж ми не знаємо. Я чую по словах, по пророчествах, що і тут буде нелегко. І тут буде трудності, випробовування. Але ж якщо будемо з Господом, нам не буде страшно. Тому що якщо вірити Божим словам і вірити всьому написаному, люди з України, з інших країн переїжджають сюди, в Америку, щоб добре жити. І то нормально. Я не засуджую, повірте. Я ніхто, нікого не засуджую. Хоча колись засуджував. Лишати церкву, служителя оставили і поїхали. На місці їхнє є другі служителя. І Бог благословляє, не залишає Україну. Але ж, у Господа є все під своїм контролем. І Він буде робити так, як краще для нас. Якщо взяти так, як я вже нагадував, вірити Божим словам, хіба переход у вічне блаженство страшно? Не повинно бути страшно. Якщо ми розуміємо, що ми в краще йдемо до Господа, шлях до спасіння через Ісуса Христа, тому що Він сказав, що я є дорога, правда і життя, не повинно бути страшно умирати. Не повинно. Я хотів би зачитати для нас із Слова Божого, яке записано в книгу, тобто в посланні Луки, де Ісус Христос, коли знаходився зі своїми учнями на землі, і Євангелія Луки, 11 глава, з першого вірша буду читати такі слова. «І сталося, коли Він, перебуваючи в одному місці, молився, і коли Він перестав, один із Його учнів сказав Йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. І він сказав їм: коли молитесь, говоріть: Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний давай нам на кожен день, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо всякому винуватцю нашому, і не введи нас у тяжке випробовування, але визволи нас від лукавого». Пропускаю. І з 9-го вірша буду читати такі слова. «І я вам говорю, просіть, і дано буде вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і вам відчинять, тому що всякий, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять». Яка проста молитва. Учні Ісуса Христа, вони не знали, як молитися. Один з учнів сказав до Ісуса: навчи нас молитися, як Іван Хреститель навчив своїх учнів. І по сьогоднішній день люди, які, ну, не можна сказати, що невіруючі православні або католики, попадають на наші служіння, і вони, хто заінтересований, і вони кажуть: навчіть нас так молитися, як ви молитесь. І ми їм пояснюємо, треба до Бога звертатися так, як до свого тата. Вони того не розуміють. І поки Бог не торкнеться їх, вони того не розуміють, а коли Бог торкнеться їх, вони все розуміють, що дійсно то є Божа благодать. Коли є Божа присутність, тоді ми говоримо йому як до свого батька. Апостол Павло, пишучи до римлян, 26 глава, я зачитав нам такі слова, вибачаюся, 8 глава, 26 вірш, там говорить такі слова. «Так само і Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не знаємо, про що молитися, як треба, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, який намір у Духа, тому що він за волею Божою заступається за святих». Ісус Христос навчив учнів молитися. У нас моляться в церкві, у вас, і ми по домах молимося, в своїх сім'ях, отче наш. І перша молитва дітей наших і внуків наших ми вчимо, отче наш. І то є добре. Але ж апостол Павло чомусь в цій главі описав, що ми не знаємо, про що молитись, як треба.
Ми не знаємо. Я пригадую, 24 лютого ми були вже на полі. Може, комусь дивно, на горах сніг, а ми на полі сажали капусту. Ми не знали, що вже почалась війна, тому що не дивилися новини. І тут нам дзвонять. Війна, яка війна? І там побомбили, і там побомбили. Жінка в сльози, я зажурився. А діти кажуть, а що ви журитесь, що переживаєте, що там такого? І я кажу до сина, ти не знаєш, що таке війна? Ти не знаєш, що таке війна? Коли забирають, коли можуть привезти або в труні, або каліка, або коли в полон попадають, ще гірше. Ми не осмислювали той. Ми не знали. Знав Господь, що воно буде і як воно буде. Хоча Дух Святий попереджав, що буде біда. Буде біда. Ми не знаємо для чого, розуміємо, що для України щось Бог готовить. А як воно буде, нічого не знаємо. Наперед не знаємо. Знаємо одне, що якби Господь не заступився, Україна була продана, повірте. Як плакала Єсфір біля Артаксеркса. Якби ми продані в рабство, я вам кажу, мовчала б. Но ми продані на убієння. Так само була Україна продана, але ж слава Богу, Бог вступився. Бог вступився. І пішло не по плану сильних міра сього. Не за їхнім планом пішло, а пішло так, як Бог оприділив. Я хотів би, браті і сестри, засвідчити про те, як Дух Святий заступається за нас стогнаннями невимовними. Бо ми не знаємо, про що молитись, як треба. Ми не знаємо. А хто може сказати, що чекає нас завтра? Ніхто не може знати. Абсолютно ніхто не може знати, що чекає. Можливо, щось в сім'ї. Можливо, деінде. Не знаємо. Мені пригадується момент із мого життя, 96, перед 96-м роком, там два дні до Нового року, ми були на заробітках, Київська область, там заможним людям робили дачу. І коли ми робили сезон, нас добре, з нами добре розрахувалися, дали нам автобуса гарного, нас шість братів строїли дачу, будували, і ми відправлялися. І приблизно в Тернополю в мене таке якесь побудження було. Перший раз в житті я пережив таке, якась така туга, а не розумію чого. Така біль на серцю. Так... І я порозумів, що мені треба йти молитися. То Дух Святий мене спонукував для молитви. І коли я пішов взаді, там, де мотор гуде, я дав там волю сльозам. Я дав волю плачу, стогнанням, і Дух Святий щось вимолював. Я не розумів. І так було, можливо, півгодини, можливо, година. І після таких стогнань, хто переживав, це розуміє. Не хочеться нічого. Одне взування до Господа, а не розумію, тому що іншими мовами Дух Святий говорив. І після, ви розумієте, як, ну, якби переключив на радість, як мала дитина. Після така зразу радість, такий спокій, мир Божий на серцю. Алілуя, слава Богу. І я заспокоївся. І коли ми доїхали до Стрия, нас зупинила міліція. Хто такий, звідки, куди їдете? І там пояснили браття по неосторожності, що були на заробітках туди-сюди. Ну, вам треба тут остановитися, тому що такий час, бандитизм, 95-й, 94-й рік, то були страшні роки. І кажуть, давайте зупинятися, будете тут ночувати. Водії спішили, тому що їм треба було вертатися в Кривий Ріг. І ми поїхали, ще брат там дав, ну, по-нашому взятку, що відпустили 20 гривень міліціонеру. І як ми застрій виїхали, і каже водій, за нами на хвості, каже. Хтось за нами. Він і давав сигнал, щоб його об'їжджали, машина не об'їжджає.
каже, фара, як у БМВ. Я йому кажу, можливо, шістерка. Та ні, шістерку я знаю, каже, це широка машина. І хто знає, там у нас в Карпатах є такий, ну, підйом, плай, де зараз, ну, такий відпочинок на лижі, там піднімаються лентою нагору і там спускаються. І голольот, і знаєте, з-за поворота, смерека на всю ширину дороги. Він перелякався, в нього ще такого нема. Самі теж налякалися, що робити. Він почав зада їхати, не можна їхати, почав вперед. І звідти бандити з такими, ну, як в балаклавах, не видно нічого, сокири камінням почали кидати, фари зразу побили. У бокове скло кинули великий камінь, воно посипалося, слава Богу, що водія не заділо. І з Божою помощю якийсь автобус через то гілляча, він переїхав, за нами ще три рази стрельнули, я не знаю, з чого. І так Бог нас зберіг. І я перший раз замітив, що як важливо молитва духом. Я розкажу ще один приклад. Це було, коли Дух Святий за мене ходатайствував, за моїх братів. Я розкажу приклад, коли Бог побуджував іншу людину, щоб теж за мене молилася. То було 2005 рік. Ми хотіли поїхати в посвящення церкву села Домашино. І ми, виїжджаючи з нашого села, а ночі була буря, ну, я знаю, що там є провода на телефон, там невеликий струм, воно не б'є людину, потрусити може, а не уб'є. І коли я побачив, що пастух, він гнав корови, і одна корова там щось впала з них і почала так жалобно просто кричати, мочати. І мені дуже шкода стало тої корови. І коли я підбіг туди, бачу, провід лежить, висить з дерева. Я його торкнув так, як нас в школі вчили, іншою стороною. Воно мене не било. Він ржавий був. Але коли я його розірвав, стальний провід, фаза пішла через мене. Я зразу потеряв сознання. І до Бога такий, тому що дуже в голові дуже колотило, і такий, якби, запитання до Бога, чи це вже перехід? І воно не відпускало. Ну, перші слова, які були такі в моїх думках, в підсознанні, о Боже. І тоді мене кинуло. Я кажу братам, коли вже прийшов до свідомості, кажу братам, поїдемо вже, все. Можемо їхати. А на серці такий мир, такий спокій. Каже, куди ти грязний? Я пішов, переодівся, поїхали ми в ту церкву. Я мав проповідати, я проповідував і кажу, брати і сестри, подякуйте Господу за мене, тому що Бог мені зберіг життя. І тоді пресвітер церкви встає і каже, а тепер я зрозумів, чому Бог мене побудив для молитви. У мене було сильне ходатайство на молитву, тепер я зрозумів, що брата чекала, ну, велика неприємність. Брати і сестри, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що ми всі, ну, не всі, а в основному хрещені Духом Святим. І в той момент, коли Бог побуджує, або коли є бажання таке, воно приходить знутрі, не з розуму. Воно таке знутрі бажання, і ти помолитися, і так хочеться. І якщо ти відкладуєш то, я за собою замітив, навіть хвилина не пройде. Якщо ти не пішов в той момент, вже можеш не йти. Господь побудив когось другого. Розумієте? Я вже ставав не раз на коліна, уже не раз я просив Бога, але ж воно не було такого. І тому я хочу сказати для кожного з вас, щоб не опускати таку можливість. А коли Дух Святий говорить, або є таке побудження, є така тяга до молитви, ідіть, тому що комусь треба. Якщо не для вас, не для ваших дітей, то для когось вона треба, та молитва, тому що Господь, Він може зробити по чиїсь молитві. І тому нехай Бог благословить вас і вашу церкву. Нехай Бог береже нас. Ми є діти Божі, і ми всі направлені туди.
до Господа. Але ж я ще хочу одне місце із Слова Божого зачитати для нас, де є написано такі слова, то післання до Ефесян, 4 глава з 30 вірша, де говорить такі слова. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви були відзначені печаттю у день викупу. Усяке роздратування, і лють, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть віддалені від вас. Але будьте один до одного добрі, м'якосерді, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам». Нас Боже Слово заохочує, щоб ми не засмучували Святого Духа. Важливо, друзі, щоб Духу Святому було приємно в нас. Важливо для нас із вами, тому що то для нас треба. Не по своїй волі Дух Святий, Він вселився в наше серце, не по своїй волі. Умолив Ісус Христос, Отця Небесного, каже, не лишу вас сиротами. Я піду, умолю Отця, і пішлю Його вам. Він, якщо засмучений, йому важко. Якщо ми виконуємо волю Божу, якщо ми йдемо Божим шляхом, йому тоді приємно. І тому нехай Бог благословить вас усіх і нас разом, щоб нам жити згідно за Словом Божим, тоді буде йому приємно. І коли прийде той день, коли наш шлях закінчиться на цій землі, щоб нам радісно відійти з цієї землі. Тому що там набагато краще, ніж тут. І тут, як було братом нагадано, проблем не менше, як на Україні. Ворог той самий. Куди б вони поїхали, той самий диявол, він буде переслідувати вас різними способами. Різними способами. Він буде переслідувати. Но важливо, щоб нам бути в церкві Божій, щоб нам бути в отарі Божій, щоб нам слухатися Божого Слова, як Ісус Христос каже, що вівці мої слухаються мого голоса, за чужим не йдуть, від чужого йдуть, біжуть, каже, йдуть за мною. А Ісус Христос, Він постійно дивиться, щоб його вівці були в порядку. І тому нехай буде благословений Бог. Нехай буде прославлено лише Його ім'я. Йому єдиному подобає слава. Амінь. Загального співу. Thank you.
Слава Богу, брати і сестри, що ми маємо сьогодні хороший час. Прекрасні проповіддя слухали на різні теми, великі свідчення, які Бог благословляв наших братів, благословляє церкви там, на Україні. І ми це чуємо, і ми радіємо, і ми будемо молитися. Брати і сестри, підходить час, що ми повинні закінчувати те собрання. От. І я хотів би продовжити останнього брата проповідь. Тут є написано, а я хочу трошечки за деякі гріхи напомнити нам, о, які часто бувають в народі Божому. І вони бувають і в нас, і в вас вони бувають, брати і сестри. Тому-то я хотів би кое-що напомнити. Тут брат напоминав вже при кінці проповіді своєї, і не оскорбляйте Святого Духа Божия, котрим ви запечатлені в день іскупління. Всякої роздраження, ярость, гнів, крик, злоречість, всякою злобою, да будуть удалені от вас. І п'яту главу ми теж трошки прочитаємо. І деякі пару таких хочу напомнити, бо время спішить, і ми спішимо. І так. Подражайте Богу, как чадо возлюбленное, и живите в любви, как и Христос возлюбил нас и предал себя за нас приношение в жертву Богу благоухание приятное. А блуд и всякая нечистота и любостяжание не должны даже именоваться у вас, как прилично святым. Также сквернословие и пустословие – і сміхотворство неприлічно вам, а напротив, благодарення. Брати і сестри, ми часто говоримо, тема моя буде проповіді така, ловіть лисиць і лисенят виноградники. Ви знаєте, там написано є де пісні пісень, у 2 главі 15 стіжку можете висвілити. Там написано є ловіть лисиць і лисенят, тому що виноградники наші в цвіті. Дорогі брати і сестри, я буду скорочено говорити, але Слово Боже не дармо говорить. І ви дивіться, винограднику, а виноградник Божий, хто є виноградник Божий, брати і сестри? Давайте подумаємо. Виноградник Божий – це є церков Господа Ісуса Христа. Правда чи ні? Правда. Виноградник. Є молодий виноградник. От перед нами молодий виноградник, тут сидять брати і сестри. От. І всі ми являємося винограднику Божому. Винограднику Божому. Ловіть нам лисиць і лисенят, тому що виноградники наші в цвіті. Дорогі брати і сестри, це є глибока тема. І я, напевно, я думаю, як подобно, як брат Саша не раз каже, 10 минут, 15, не можна все сказати, прочитати. Але, дорогі брати і сестри, ми повинні обратити внимання на оці слова. Ловіть лисиць і лисенят. Ви знаєте, Біблія нам говорить про всіх звірів. Якщо ми читаємо, Христос говорить, баранів і козлів, а також і овічок, я є пастир добрий. От, ми читаємо, апостол Петро говорить за свиней, за свиню, яка вимитає свиня, іде вже валятись в глараз. Це теж воно є преобразом, але воно є і в церкві Божої, де чоловік отримує повну свободу, Бог умиває, очищає через кров свою святую, дає свободу, але людина за короткий час вона йде в прежні гріхи свої, брати і сестри. І ми сьогодні так багато і рано чули за очищення, яке ми мали, от, що ми були учасниками в заповіді Господа нашого і Ісуса Христа. Но я хотів би сьогодні хоч трошечки наповнити. Ви знаєте, особливо серед молодіжі, серед братів, і старших. Ви знаєте, є такий гріх празнословія, пустословія і сміхотворство. І Слово Боже говорить, це є немалі гріхи. Не раз Дух Святий облічав нас, говорив нам на цьому місці, що за такі гріхи, обсуждення,
осуждення і так далі. Це є явні гріхи, які ведуть людину до гріхопадіння, а потім і в ад. Ви знаєте, колись в нашій церкві, я думаю, всі ви знаєте брата Толіка Ридька. Я думаю, ми всі знаємо. І от він за безпечність був недопущений в Царство Боже. Не був допущений. Коли він пристав перед Господа, він прямо говорив, і в мене десь та касета є стара, тільки я ще не можу її знайти. Але б хотілося, щоб ви прослухали. Це є важно. Бути безпечним на Сіоні. Ви знаєте. І коли він попав туди, і коли йому було вказано на ліву сторону, а він же ж тоді почав говорити, так я же. І він не міг нічого в оправдання сказати, він різко став на лівої стороні. І там показано було християни, які займалися навіть гріхом непрощення, і їхнє життя перервалося, і вони на цьому місці. Брати і сестри. І каже, і я на цьому місці. От, і я вже, і каже, так я же. Так він і був проповідником, і молитвенником. Брати і сестри, він не раз молився у духовному хрещенні, але була безпечність. У устах, в словах була. І він став нарівні з тими, там, де знаходилися ті, котрі не прощали, не любили, християни, які завистливі були і так далі. Там багато було кое-чого. Брати і сестри, ми живемо в останнє время, і Бог свою церкву хоче очищати. І Слово Боже говорить, і ми бачимо в пісні пісень, що ловіте лисенят і лисиці лисенят, тому що виноградники наші в цвіті. А щоб були в цвіті і був плод, то треба ці лисиці і лисенята удаляти. Я думаю, що браття Закарпаття, знаєте, я колись попав в Закарпаття, от, ну і я, якось ми зачепили оцю тему. Каже, брата, ти розумієш, як то? Ну, в нас виноград вишили високо, там не могли б звірі гуляти. А от в Закарпатті там низенькі виноградники, і от виводки отих лисиць, лисенят, коли вони попадають туди, і саме вони і граються, вони ті цвіточки, можна сказати, збивають, ото й все, і виноград, буває виноградник безплодії, тому що там гуляли лисиці і лисенята, брати і сестри. Це є важливо для нас. Це, можна сказати, як притча, але це не є притча, це Бог говорить прямим до нас словом своїм, щоб ми пам'ятали, що ми повинні не давати свободу для нашої плоті, особливо у всіх гріхах. Заблуд, це, звісно, є невеликий гріх, осквернословія теж велике, і всі гріхи, об'яснено. Але отут сказано є також сквернословія і пустословія, і сміхотворство неприлічне, а напротив благодарення. Дороге собрання, дивіться, що говорить Слово Боже. І от слово християнина, наші слова, вони повинні нести пользу і доставляти благодать слушаючим. А якщо ми збираємося, і наші слова не солю, яке написано Колосянам 4:6, ви можете висвітлювати, брати і сестри, висвітлюйте. Ці місця, вони дуже полезні для нас, для мене в першу чергу, і для нас всіх, що ми повинні, наші слова повинні приправлені завжди, не там, коли тільки ми десь беремо, завжди з благодаттю, і приправлені солью. Брати і сестри, ми йдемо, звісно, на цілий тиждень, життя, рік кінчається, але давайте провіримо, які наші були уста, яке наше слово було благодаттю, даби ви знали, як відповідати кожному. І ми повинні також пам'ятати слова Ісуса Христа, що за кожне праздне слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь в день суда свого. І тому важно нам розуміти оці слова. Це 12 глава Матвія, 36 стих. Там сказано є. І тому давайте будемо розсуждати. Слово Боже говорить також нам. Хто хранить уста свої, то береже душу свою. А хто
розкриває рот свій, тому біда. Приштам 13:3. От всякого труда є прибиль, а от пустослов'я тільки ущерб. Давайте будемо і на тут розсуждати. Пустослов'я. Сьогодні, як молодь збирається, да, і ми, брати, сестри, да ви знаєте, я вчора на весіллі був, і коли я подивився на деякі речі, от, звісно, то не в нашій церкві, гості були. От. І тільки дивився сміх, хохот, голос, брати і сестри, на чим ми повинні розсуждати, коли невеста стоїть, жених, невеста в білому діянні, це є преобраз нашого життя, що наша одежа внутрішня повинна бути подобна, тому що вона предстала перед женихом. А нам прийдеться, що наша праведність, вона повинна бути во Христі Ісусі, і ми предстанемо перед Ісусом Христом. І ця одежа повинна бути чистота і святість, без якої ніхто не побачить Бога. І от що говорить нам Колосянам 3:8. От, я скорочено, бо вже підходить время, брати і сестри. Але тут говорить нам такі слова, дуже хороші слова, дуже хороші слова. От. А тепер ви отложите все. Та як написано, отут ми читали, але то Колосянам 3:8. А тепер отложіть ви все. Гнів, ярость, злобу, злоречія. І далі пише, і сквернословія уст ваших. Дорогі брата і сестро, якщо ти сквернословиш, ти, сестра, сквернословиш, говориш не те, що треба, діти твої слухають. Що можуть навчитися від тебе, діти? Ілі внуки твої? Що? Скажіть, пожалуйста. Брати і сестри, ми сьогодні чули слова із самого ранку. Ми сьогодні були учасниками в заповіді своєї, то є Господній заповіді. І ми сьогодні, ми є, як кажуть, одне общество, церковь Господа Ісуса Христа. Ми прийняли і Ісуса в своє серце, будемо хранити свої уста. Тому що Слово Господнє говорить за всякоє празне слово, які люди скажуть в житті своєму, вони дадуть відповідь в день суда перед Господом. І тому нам важливо це розуміти. Що говорить Слово Боже нам далі? Що говорить нам? Пророк Ісаїя говорить. 58:13. Пророк Ісаїя 58:13. Я буду тільки, може, так, виборочно. Якщо ти одержиш ногу твою від ісполнення твоїх прихотей і не будеш займатися обічними твоїми ділами, угождай твоїй прихоті і пустословить, то будеш мати радость в Господі. Дороге собрання, чому многих християн нема радості, скажіть? Чому? Тому що гріх у двері серця нашого, а він і в устах буває. І тому радості нема в людини. А людина повинна бути радосна. Ось, завжди радійте, написано. Апостол Павел говорить до церков, і до одної ж церкви говорить, і до Фесалонікійської церкви говорить, завжди радійте, завжди радійте. А радості нема. А де вона? А вона потірана. І треба вернутися до Ісуса, який очищає і дає радість. Тому, дорога молодь, дорогі дітки, пам'ятаймо, що за кожне слово, яке ви скажете, чи погане, чи хороше, ви будете давати відповідь. За хороші слова, от, за хороше, то ви получите від Господа нагороду. Якщо погане будете говорити слова і будете непослушні своїм батькам, будете наоборот говорити перед батьками, прирікатися з батьками, ви получите і другий уділ. І независимо, що ви є діти в батьків віруючих. Так говорить Слово Боже нам. І тому важливо, щоб нам бути оцим, як псалмопевець Давид говорив в 140-му псалмі, не положу перед своїми очами, от, віще непотребно. І він молиться, Господі, постав охрану устам моїм. Постав. Хай Бог поможе нам, щоб наші уста були під контролем Божої благодаті. І я, каже далі,
і я возведу тебе на висоти землі, і дам кусіть тобі наслєдія Іакова. І уста Господні і зрекли тоє. Дороге собрання, це є важно. Це обіцяння Боже через пророка Ісаїю 750 років до Ісусового народження. А воно і ці слова сам Ісус повторив, і повторили апостоли, які дійсно були в те врем'я слугами Господа нашого Ісуса Христа. Ви дивіться, що апостоли говорять, що Яков говорить. А я прочитаю з 3 глави 2 послання, пару стишків. «Ето вже второе послання пишу к вам, возлюбленные, в них напоминаю, возбуждаю ваш чистий смисл, чтобы вы помнили слова, реченные святыми пророками, и заповедь Господа Спасителя, преданную апостолами вашими. Прежде всего знайте, что в последние дни являться наглые ругатели, поступающие по собственным своим похотям, и говорящие, а где обетование пришествия Его? Вы чуете, які будуть наглые ругатели? Это ті ругатели, которые потирали страх Божий, і вони є серед християн, називаючи християн, які потеряли страх Божий, і говорять вопреки Слову Господньому і навіть вопреку служителям, які хочуть наставити, направити на істинний путь, і говорять, а де обітування? Так вже, ви знаєте, я вже не раз це чув. Такі є християни, які дійсно вже навіть мають стаж християнський, я говорять, а воно все те саме остається. Це насмішка над Словом Божим. Це страшно, брати і сестри, коли ми не довіряємося Слову Божому. Такі християни відступають від Господа. Такі християни пустословлять, сквернословлять. От, особливо, звісно, в собранні всі хороші. Але коли почуєте на роботах, почуємо, яку музику слухаємо, от, молодь особливо, дороге собрання, як говорять, як обращаються, це навіть говорять, ото ваші віруючі такі. Дороге собрання, діти Божі, сьогодні Бог нас призиває, щоб ми боялися Господа, щоб ми не йшли в услід оцих якраз лжеучителів, які говорять, а де пришествие Його. Зараз є і такі учителя, які говорять, а де пришествие Його. Та з тих пор, як стали вмирати отці. Але такі люди відступили від істини. І ми читаємо, апостол вже Павел говорить там, коли він дає звіт перед ефеськими служителями, каже, я не упускав це говорити. Но кажу вам, каже, що знайте, що в останні дні являться оці, каже, і серед вас являться волки, які не будуть щадити стада свого. Вони будуть розвращені. Із вас самих, брати і сестри, Слово Господнє говорить, із вас самих, хто із вас самих? Але вони є, і ми бачимо, і ми чуємо, як браття, які говорили правильно, вчили правильно, а зараз, як будь-то би, розум перевернувся, і наоборот говорять. Тому як важно стояти в істині. Ну, моя тема, звісно, я ще хотів би трошки і за сміхотворство сказати. Сміхотворство – це творення сміха. Умишлений визов сміха. Неприлічними шутками, анекдотами. А Слово Боже, що нам каже? Апостол Яков каже. Веселі хто, пусть поєт псалми. Іакова 5.13. Ми читаємо, і в Єремії теж так написано є. І якщо сказано, що сміх неприлічно для святих, то висміять і унізить кого-либо, являється тяжким гріхом. Тяжким гріхом. І ми можемо в Біблії повні приклади навести. От, коли ми читаємо Неємію, як там і ті пророки, і там оті глави, які приходили до Неємії і почали висміювати, і почали говорити, що ви строїте. Та лисиці прийдуть і розруйнують оте ваше строєння. Ну не так у Господа було. Господь сказав, от через пророків своїх, каже, стройте і будете мати успіх. Ми також читаємо і за дітей,
О, я люблю напоминати, особливо на дітським, от, за дітей, які сміялися над Єлісеєм. От, ви знаєте, над старшими людьми сміятися не можна. Дорогі дітки, хто є присутній на цьому місці? І тому хай Бог поможе нам, щоб нам держатися Господа нашого Ісуса Христа. Где плоті свобода, вторгається мода, там начали сміх упражнять. А если б жажда була у народа, рекою б текла благодать. Во тьмі сміхотворства, община вся чорства, там нету для Бога плода, там много притворства і плоского упорства, і духа мирського середа. Мирская сатіра не з Божого піра. Христос ніколи не шутил. Он в гибелі від мира, виділку мира, его он собой победил. А в обществе смеха не будет успеха. Там голос любви замолчит. Там Богу помеха, дьяволу смехи укрит. Зятя принимали спасение за шутки. Наверное, и Лот сам шутил. Даруй же нам, Боже, чтоб здравость у сутка и порок этот у нас не был. Не юмор сатиры, а пост надо эсфири. И в ретище надо удеть, чтоб винуть кумиры сердечной квартире и песни победные петь. Чтоб билися вместе сосудами чести и в мире себя сохранить, ведь в наростях лести нечистые вести, в них можно себя погубить. Ведь нету в явлении Господнего Духа таких смехотворства даров. На ниве Господней большая засуха, остыла в народе любов. Брати і сестри, будемо йти зараз до молитви. І я хотів би сказати, хотів би всім нам і ще раз, ви можете прочитати ті місця. Як дасть Господь, я ще трошечки продовжу цю тему, тому що время моє закінчилось. Но одне я хотів би сказати, дорогі дітки, може, ви думаєте і так, посміхаєтеся, ну-ну, говоріть, ви, браття, говоріть. Но прийде час, ота як ви мене бачите, і я вас бачу, так прийдеться нам предстати пред Сином Божим і дати відповідь за кожне слово, за кожне дійство, за кожну мисль. Тому що навіть написано є, плотські мислі, є вражда проти Бога. Плотські мислі, брати і сестри, це є страшно. От, тому хай Бог поможе нам, щоб нам освятшатись, очиститися, хранити свої одежі. Ми сьогодні рано мали переломлення, участвували всі, і щоб наші одежі, внутрішні одежі, були чисті перед нашим Господом. Йому хай буде слава. Амінь. Давайте преклонимо коліна, помолимось, подякуємо Богу. Алілуя тобі, слава тобі, Господь, за милость Твою і любов Твою, що Ти даруєш нам, Господи, врем'я добре, врем'я приготовлення, церкву готовиться Твоя, невеста Твоя, Господи, очищає плями, очищає одежі свої внутрішні, Боже, і сьогодні ми стоїмо перед Тобою. Ава, Отче, арбадис калабаде релебедеш таудис, алілуя, амінь, слава Тобі. О, Господи, благослови народ Твій і церкву Твою, равуні готи, ава, Отче, арбіде амене дух віри, кров завета, дана вера на патаре лебедештайне, Дух Святий, алілуя. Прослався, бо ти достоїн слави, ти достоїн честі, Господь. Ти вмирав на Голгофі, ми сьогодні були свідками, були учасниками, коли, Господі, ми протягували руки, Боже великий, до Твоєї святині. Поможи нам берегти наші одежі, ібо ми не знаємо, що случиться сьогодні, взавтра, Боже великий, а нам треба бути готовими, і щоб наші уста, наше серце було чисто перед Тобою, щоб ми не оскорбляли Святого Духа, яким ми запечатлені в день іскуплення, о Боже, а як часто ми оскорбляємо, як ми часто, Господі, не радіємо спасінням нашим, яким Ти уготовав для народу, для церкви Твоєї. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє,
Ми дякуємо Тобі за благодать, за силу Святого Духа, Господи, за ті слова, які ми чули, які брати нам передавали, Боже великий. Ето Твоя істина, ето Твоя милость і любов, що ми ще чуємо, Господи, слово Твоє. Прийде час, де написано є, будуть ходити від моря до моря шукати, Боже, красиві діви і юноші, щоб почути, побачити, і, Господи, але не знайдуть його. А сьогодні так його багато, Боже. Так багато Твого слова, так багато ми чуємо, але як ми мало його виконуємо. О, поможи, Господі, да буде милость Твоя і благодать Твоя з народом Твоїм. Прослався Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Слава Богу, брати і сестри, ми йдемо до закінчення нашого служіння. Я читаю нужди, які є в народі Божому. Можливо, хтось з вас має усну просьбу чи подяку, ви скажете, і ми звершимо молитву. Перш за все, хотів би зробити об'яви, як Бог дозволить. Завтра біблійна школа, вівторок молодіжне служіння, в середу наше служіння, як завжди, на 7-му годину. В четвер брати-служителя прийдіть на бесіду на 7-му годину. Хто, можливо, хоче бути членом нашої церкви, так само можете прийти на 7-му годину, ми з вами поспілкуємося. Також хочу виразити співчуття Віті і Наді Манчик. Наді Манчик помер тато, любіжанин, який жив в Каліфорнії. Хай Бог утішить родину любожанин і манчиків. Божу вам утіху. Також співчуття, тому що померла сестра Мамутюків, Миколи, Степана і Льоні, цих трьох братів, які в нашій церкві, померла їхня сестра. Так само хай Бог утішить родину Мамутюків. Така об'ява до молоді, особливо це до молоді. Просьба всіх братів, тому що вже ми скільки раз і так казали молоді, просили тих, хто цим займається, щоб надалі в Інстаграм не виставляли наших служінь. Наприклад, ну от була конференція, служіння наше, яке було прошлу неділю. І там підставляє молодь такі псалми, які, ну, не є нашого духа. Ми просимо молодь, не робіть цього. Якщо ви не будете далі нас чути, слухати, ми будемо з вами мати особливу бесіду. Тому просимо, не робіть цієї справи, не виставляйте Інстаграм наших служінь і не підставляйте під те відео таких псалмів, які ми не бажаємо, щоб не то, що виставляли, і щоб не, ніхто із їх з нашої мови не виконував. Тому хай Бог дасть вам страх, щоб ви зрозуміли, почули нас і надалі так не поступали. Також просьба, зараз вже така пора, зимова пора після служінь вечірніх, будьмо дуже обережні на наших парковках, тому що в нас дітей багато. В'їжджаючи з Паркіна, будьте дуже уважні, щоб все було добре і благополучно. Я читаю нужди народу Господнього, і ми будемо молитися. Дорогі браття і сестри, хотіли би поблагодарити Бога за благополучний род нашої дочері. Ми також хотіли би виразити нашу благодарність за ваші молитви, сім'я Грищенко. Дорога церква, дякуємо вам за молитви за нашого Віталія Зінчука. Господь чує молитви церкви
і подає свою відповідь. Просимо молитися, щоб Господь укріпив його, щоб він міг сам їсти, сильний наш Бог. Слава йому навіки, рідні просять. І також об'ява, щоб є можливість, хто бажає зустрічати Новий рік, тому що вже осталось менше як місяць, то сімейні люди до 17 грудня записуються. Ви можете записатися у Назара Тищенка або Руслана Мамутюка. Звертайтеся до цих братів, і вони вас запишуть. Молоді сім'ї, для вас є можливість бути разом в нічну пору тоді вночі і там провести той час во славу нашого Господа. Сьогодні ми мали служіння ранкове, вечірнє, і дуже багато ми чули Слово Господнього. І я хотів би, щоб так, як оті два учні йшли з Єрусалима в Емаус, і коли вони побачили, що Ісус Христос хотів далі йти, то вони таку просьбу сказали: «Останься з нами. Перед нами трудовий тиждень. Сьогодні ми були в Домі Божому, чули Слово Боже. Завтра наші діти, наші внуки будуть по школах, ми будемо по роботах. Нехай Господь залишається з нами, з нашими сім'ями. Так багато в цей час є хворих діток, навіть і старші люди. Грип, кашляють, насморк, температура. Так багато є сімей багатодітніх, які просять помоліться, щоб Бог дав здоров'я діточкам. Ми так само таку будемо звершувати молитву, щоб Божа охорона була над нашими домами, над нашими сім'ями. Хто, можливо, з вас має якусь потребу, може сказати, ми йдемо до молитви. Помолимось. Піднімемося для молитви. Добрий наш Господь, Батько наш дорогий, ми Тебе щиро дякуємо за Твою милість і любов, ласку і доброту. Дякуємо Тебе за те, що Ти любиш нас. Ти до цього часу, до цього місця допоміг нам. Ти благословляв нас, Ти милував, охороняв, спасав. Слава Тобі! Хвала Тобі, Боже! Алілуя! Подяка Тобі, наш добрий пастир, за те, що Ти, Боже мій, є добрий Бог, милуючий, благословляючий, спасаючий, оздоровляючий. Господі, ми до Тебе йдемо ще в цій молитві і просимо. Ти бачиш, скільки є нужди в народі Твоєму. Зайди в ті дома, там, де хворі діточки, де мами хворі, де тато хворий. Зайди з милостю, любов'ю своєю, Господи. Завжди, Боже мій, є просьба вже за Віталія Зінчука і вимилістю над ним. Яви Твою славу. Дорогий наш Господь, цей час вечірній в домі Твоєму ми схиляємо свої голови і Тебе щиро дякуємо за цей прожитий нами день. В домі Твоєму могли бути разом. Слава Тобі за це. Дякуємо за мирне небо. Дякуємо за Слово Твоє, за Дух Святий, за Твою науку, за Твою любов. Дякуємо Тебе, Господі. І разом з тими, хто має потребу і переживання, ми просимо, Господі, зайди в ті дома, там, де є сльози, там, де є переживання, де є розлука, скорб, Боже, потішні сім'ї, де печаль прийшла. Господі, утіш скорбящі серця, потіш, Господі, рідних, близьких. І нехай, Боже, буде жива надія і віра в те, що це короткочасна розлука, но скоро настане вічне життя з Тобою в небі. Тому поможи нам, оставшися на землі, так прожити своє життя, щоб бути з Тобою в небі. Поможи, Господі, благослови, Боже, тих, які є хворі в народі Твоєму. Завжди записками чуємо, Боже, за Віталія Зінчука. Яви милістю над ним. Восстанови його повністю до життя, щоб він, Боже, міг сам їсти, щоб він міг все сам, Боже, міг обслуговувати себе. Яви милість Твою, і нехай в цьому прославиться Твоє ім'я святе. І, Господі, в наш час так багато є хворих діток, навіть і мами, і тати є хворі. Господі, зайди всі дома, зайди з милістю, зайди з ласкою своєю, любов'ю своєю, і положи Твою руку, Боже, благословляючу, там, кого є температура, нехай, Боже мій, прийде, Господі, повне здоров'я, нехай прийде відповідь від Тебе, і нехай і в цьому прославишся Ти, наш добрий Боже. Благослови, Боже мій, Господь, надалі церкву нашу, будь з нами, Боже, на наших дорогах, на наших роботах, Боже мій, там, де наші діти будуть знаходитися в школах, Боже мій, храни, бережи їх. Останься з нами і на цю ніч благослови. Мир і спокій продовжуй над цим краєм, де ми живемо. Тобі за все слава, честь тобі, подяка, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з всіма нами. Амінь. З миром Божим.